Імперію створили люди, які ніколи і близько не були росіянами. Не було людей, які вміли мислити, нічого абсолютно не можуть створити і побудувати без нас. Це маленький спойлер, зараз про це говоримо далі. Якщо з історії Росії початку 18 століття забрати одну єдину постать, імперія просто не складається. Це Феофан Прокопович. Росія починає цілеспрямовано затягувати українців до себе в свої тенети. Опір – це гріх. Гоголь не просто писав російською мовою, його змусив, ти мусиш для імперії ставати тільки їхнім, русським, тим проклятим. Московія довгий час була готова воювати, але в той же час вона не була державою в повному сенсі цього слова. Правда, дуже хочеться, щоб так все і було по сьогоднішній день. По факту ніякої Росії би не існувало, і всього того і величія, і так далі, його би ніколи, скоріш всього, ніхто би не винайшов, ніхто би не придумав і не зміг побудувати. Ось, дивіться, що ми величезна імперія. Росія любить говорити про себе як про самодостатню цивілізацію, про тисячолітню історію, про, так би мовити, велику культуру, про державу, яка нібито виникла сама собою, природно, органічно, без жодної сторонньої допомоги. Цей образ повторюють десятиліттями у підручниках, у фільмах, у промовах, і чим частіше його повторюють, тим менше там залишається правди. Бо є одна річ, про яку в Росії не люблять говорити, і є одна тема, яку вони особисто не терплять, коли про неї хтось згадує, особливо, коли про це говоримо ми. Більшість того, що зробило Росію імперією, створили люди, які ніколи і близько не були росіянами. Не помагали, не трошки долучилися, а саме створили. І тепер найнеприємніше для імперського міфу. Значну частину цієї системи створили люди з українських земель. Освічені, системні, ті, хто розумів, як працює держава, а не тільки як тримати страху. А далі сталося те, що завжди стається з імперіями. Коли система була збудована, коли механізм почав працювати, коли держава відчула себе великою, ті, хто знав, як саме її збудували, стали небезпечними. Імперія почала знищувати не ворогів, а свідків. Саме про це сьогодні й буде мова. Імперії ніколи не виникають самі по собі. Вони не виростають з народу, як люблять показувати в міфах і в підручниках. Імперія – це не емоція, і не характер, і не доля. Імперія – це холодна конструкція. Щоб існувала велика держава, потрібні не тільки солдати. Потрібні правила, закони, управління, освіта, ідеологія, яка пояснює, чому все це взагалі має право існувати. Без цього будь-яка держава, вона є просто тимчасовою. Вона тримається страхом, але розсипається разом із першим серйозним викликом. І отут ми підходимо до дуже незручного моменту в історії Росії. Московія довгий час не мала цієї системи. Вона була жорсткою, вона була агресивною, вона була готова воювати. Але в той же час вона не була державою в повному сенсі цього слова. Правда, дуже хочеться, щоб так все і було по сьогоднішній день і час, але рухаємося з вами далі. Там не було розвиненої освітньої традиції, не було сталої адміністрації, не було людей, які вміли мислити категоріями інституцій, а не особистої влади. Був лише страх, був батіг, була вертикаль сили, але цього було недостатньо, щоб створити імперію. І ось тут відбувається те, про що в російській історіографії говорять дуже неохоче або не говорять взагалі. Система для майбутньої імперії приходить ззовні. Тобто росіяни самі, московити, самі нічого абсолютно не можуть створити і побудувати без нас. Це маленький спойлер, зараз про це говоримо далі. Вона не народжується в Москві, вона не виростає природно, її запозичують, її переносять, її імпортують разом із людьми. І саме в цей момент у полі зору Московії з'являються українські землі, такі як гарний лакомий кусочок. Не як братні і не як єдині,
а просто як територія, де вже є те, чого самій Московії бракує. Освічені люди, школи, академії, традиція мислення, яка формувалась у контакті з Європою, люди, які вміли не тільки підкорятися, а ще й керувати. Імперія завжди діє максимально прагматично. Вона не питає, хто ти, її цікавить тільки одне – чи можеш ти бути корисним для імперії. Саме тому далі починається процес, який і зробить Росію можливою як імперією. Про цей процес ми спілкуємося з вами далі. У 17-18 століттях між Московією і українськими землями існувала одна принципова різниця, яку сьогодні часто намагаються стерти. Це була різниця не в ментальності і не в характері. Це була різниця в рівнях підготовки. Українські землі мали те, чого Московія не могла створити ніколи сама – освітню традицію, інтелектуальне середовище, людей, які звикли мислити не тільки силою, але й правилами. Тут існували школи, тут існували академії, тут існувала культура письма, дискусій, аргументу. Люди, які виходили з цього середовища, уміли робити те, що для імперії є критично важливо. Вони вміли писати документи, вони вміли формулювати закони, будувати адміністрацію, навчати інших. Імперія завжди шукає не ідеологів на площі, вона шукає кадри, тих, хто вміє зробити так, щоб система працювала без постійного батога. Саме тому Росія починає цілеспрямовано затягувати українців до себе в свої тенети. Не як партнерів, не як рівних і точно не як братів. Просто елементарно як звичайнісінький ресурс. Їх запрошують до адміністрацій, їх ставлять на ключові посади, їм доручають освіту, церкву, управління, бо вони просто це все вміють. І тут важливо розуміти одну річ. Це не була дружба народів, це не була спільна історія. Це був всього лиш прагматичний вибір імперії, яка розуміла власну слабкість на противагу силі українців. Росія не створила цю еліту, вона її просто використала. Взяла готових людей з готовими навичками, з готовим мисленням і почала будувати на них свою власну державу. Хотілося б дуже сказати інакше слово, але є, на жаль, цензура, тому свою державу. Але тут закладена одна небезпечна для імперії річ. Люди, які знають, як будується система, завжди знають і те, що вона не є вічною. Вони пам'ятають, що правила створюють люди, що ідеологія – це текст, що влада – це просто конструкція. І саме тому такі люди рано чи пізно стають загрозою для імперії. Поки імперія слабка, вони необхідні, щоб імперія побудувалася і стала сильною. Коли імперія вже зміцнюється, вони стають просто небажаними, вони стають зайвим баластом, який може сказати правду, як виникла імперія, як вони її побудували, ну і вони стають просто далеко невигідними. Далі ми поговоримо про людину, без якої Росія ніколи не змогла б пояснити сама собі, чому вона має право бути імперією. Якщо з історії Росії початку 18 століття забрати одну єдину постать, імперія просто не складається. По факту ніякої Росії би не існувало, і всього того величія і так далі, його би ніколи, скоріш всього, ніхто би не винайшов, ніхто би не придумав і не зміг побудувати. Не в сенсі, що вона була би якоюсь певною, іншою, а в сенсі, що, просто не відбулося би як система. Ця людина не водила війська, вона не стояла на полі бою, вона не завойовувала якісь нові території і не підкорювала якісь інакші народи. Вона зробила значно важливіше, вона пояснила, чому все це має право на існування. Російська імперія потребувала не тільки сили, вона потребувала виправдання на своє існування. Пояснення, чому цар має необмежену владу, церква підкоряється державі, людина нічого не вирішує, опір – це гріх. У Московії цього не могли сформулювати самі, і тут з'являється Феофан Прокопович. Освіта Київ,
інтелектуальне середовище європейське, мислення системне, раціональне, абсолютно холодне. Він мислив категоріями держави, а не примхами якогось певного правителя. Саме він створює ідеологічну модель, у якій цар не просто сильний, він єдиноможливий. Саме він пояснює, чому церква має бути підпорядкована державі, а не навпаки. Саме він формулює те, що згодом стане основою російського самодержавства. Це не була випадкова допомога, це не було, так би мовити, трохи підказав, скерував. Це була інтелектуальна архітектура імперії, її побудувала одна єдина людина. В даному випадку, на жаль, це був українець. Росія отримала готову систему мислення, готове пояснення своєї жорсткості, готове виправдання для насильства. І одразу ж зробила вигляд, що так було абсолютно завжди. Про походження цієї системи згадувати було небезпечно, бо якщо система має автора, значить вона не є вічною. Імперії ніколи не люблять авторів, вони завжди полюбляють анонімність. Бо анонімна влада виглядає як доля, а не як чиясь ціленаправлена робота. Саме тому ім'я Прокоповича в російській історії поступово просто виносять за лапки від українського контексту. Його подають як російського церковного діяча, його подають як частину імперської традиції, наче вона існувала завжди, ще задовго до власне його народження. Без коренів, без походження, без пам'яті. Але факт залишається фактом. Ідеологічне серце імперії було створене людиною з українських теренів. І це один з головних страхів Росії, бо якщо визнати це, доведеться визнати, що імперія не була природною, вона була зібрана. Як той конструктор, як той Франкенштейн з різних частин, але зібрана українцем. Далі ми поговоримо про людину, яка не створювала ідеологію, але зробила так, щоб імперія працювала, на жаль, щодня. Після того, як імперія отримує ідеологію, виникає інше питання. Хто змусить цю ідеологію працювати щодня? Бо пояснити, чому влада має бути абсолютною, це одне, а зробити так, щоб величезна держава функціонувала без збоїв, це вже зовсім інакше питання. І тут на сцені з'являється інший тип людей. Не філософи, не богослови, не якісь символи, а власне жорсткі адміністратори. Один з найвпливовіших адміністраторів Російської імперії кінця 18 століття був українцем Олександр Безбородько. Про таких людей зазвичай говорять мало, бо вони не створюють гучних гасел, вони не пишуть маніфестів, вони просто роблять так, щоб держава працювала. Вони є державниками. Безбородько керував зовнішньою політикою імперії, він вів всі переговори, він формував документи, за якими ухвалювалися ключові рішення. Фактично він був тією людиною, через яку імперія говорила зі всім світом. І тут важливо зрозуміти масштаб цієї постаті. Це не посада, це вузол, через який проходили всі ключові процеси. Тобто це єдина точка, яка на собі змикала повністю всю вже Російську імперію. Є дуже показова фраза, яка приписується Безбородьку. «Без паперу я ніхто, а з папером я усе». Це не цинізм, це суть імперської бюрократії. І українці в цій системі виявилися надзвичайно ефективними. Вони вміли працювати з текстом, з процедурами, з домовленостями, з тим, що робить насильство організованим і легальним. Саме такі люди перетворюють силу на державу, але тут виникає другорядна проблема, яку імперія не може вирішити безпечно. Адміністратор, який розуміє, як все працює, знає і те, як усе може в певний момент зламатися. Він бачить не міф, він бачить механізм, а механізм – це завжди вразливо. Саме тому імперія ніколи не довіряє таким людям повністю. Вона користується ними, але тримає їх на певній відстані. І коли система стабілізується, коли правила закріплені, коли імперія починає вірити у власну природність, потреба в таких людях зменшується або
зникає майже повністю. Бо тепер головне не розуміти, як це все працює, а вірити, що так було завжди. Українські адміністратори виконали свою роль, імперія запам'ятала їхні функції, але забула їхні імена. Це ще один типовий імперський прийом – залишити механізми і стерти тих, хто їх відповідності зібрав. Далі ми поговоримо не про адміністратора і не про ідеолога, а про людину, яка стала символом внутрішнього зламу, людину, яку імперія хотіла зробити своєю, але імперії цього так і не вдалося. Після того, як імперія вибудувала і налагодила ідеологію та адміністрацію, їй потрібно було ще одне – культурне обличчя. Не система, не механізм, а жива людина, через яку можна показати світові. Ось, дивіться, у нас є культура, у нас є сенси, у нас є великі імена. Є що дати світові і таку легітимацію, що ми величезна імперія. Саме тут у цю історію входить Гоголь. Його дуже часто подають як приклад успіху. Мовляв, талановитий хлопець із провінції поїхав у столицю і став дуже великим письменником. Але це дуже зручна версія, бо вона повністю прибирає ключове питання, якою ціною це сталося. Гоголь не просто писав російською мовою, його змусили існувати в іншій мовній і культурній реальності. Його український світ, образи, ритм, інтонація, гумор мали або перетворитися, або просто банально зникнути. Бо імперська культура не терпить двозначності, вона не дозволяє бути одночасно своїм і не своїм, тобто і українцем, і росіянином. Тобто ти мусиш для імперії ставати тільки їхнім, русським, тим проклятим. Щоб тебе читали, ти маєш писати правильно. Щоб тебе визнавали, ти маєш мислити як треба. Щоб тебе прийняли, ти маєш відмовитися від частини себе. Тобто ти маєш відмовитися від своєї української ідентичності. Гоголь це зробив, не зрадив, це важливо, а підлаштувався. І саме це є найнебезпечнішим механізмом імперії. Вона рідко починає з прямої заборони, вона починає з пропозиції. Будь з нами, і тебе побачать. Тобто, дає, так би мовити, пряник, роби як треба, і ти будеш успішним, багатим, відомим, писати, творити, класиком і так далі. Це, до речі, стосувалося не тільки Гоголя, це стосувало всього майже 20-19 століття і, власне, всіх митців. Ми далі на цьому каналі будемо в всіх наступних етерах це розбирати. Дуже багато наших українських митців на це не погодилися, і тоталітарна вся машина Радянського Союзу їх знищувала. Дуже багато українських митців 20-го століття, за ними просто вночі приїхало НКВД, забрало, розстріляло, повісило, і, на жаль, за це все ми далі будемо, про ці трагічні моменти, будемо спілкуватися. Проблема з імперією не в тому, що імперія ніколи не приймає до кінця. Ти можеш бути корисним, ти можеш бути навіть талановитим, навіть знаменитим, але ти завжди залишаєшся трохи чужим. І Гоголь це дуже гостро відчував. Його тексти сповнені внутрішнього розриву, тривоги, відчуття абсурду, яке не виникає на порожньому місці. Це не просто стиль, це симптоми, в яких він жив все своє свідоме життя. Імперія не знищила Гоголя фізично, вона зробила інше. Вона зруйнувала його внутрішню цілісність, вона його зламала. Вона поставила його між двома світами і не дала жодного способу вийти з цього стану без втрати чи одного, чи другого. Повернутися назад він уже просто не міг. Він не міг переїхати на Україну, так би мовити, перегорнути сторінку свого життя і почати просто з нуля. Він же цього фізично не міг зробити. Стати повністю своїм він також не міг повністю відмовитися від українського, і всі його праці, вони такі показують, наскільки в людини, в нього як митця була велика туга за українським селом, хутор близь Диканьки, тобто всі його перший том «Мертвих душ», другий, який спалив і так далі, тобто це все показує його життєву долю, наскільки він був постійно під пресингом імперії, і як ця імперія постійно пробувала з нього цю українську ідентичність, власне,
видавити. До речі, також досить цікавий факт за Гоголя, чому, власне, саме Гоголь прізвище. Його справжнє було далеко не Гоголь, але він з такою певною іронією, насмішкою англійськими абревіатурами писав як хохол і перекладали як Гоголь. Тобто він хотів таку як насмішку над імперією, все рівно навіть в своєму прізвищі там в псевдонімі додати таку українську ідентичність, він це з насмішкою робив. І навіть таким чином показував свою внутрішню боротьбу, власне, з цим всім імперіалізмом. Не обов'язково розстрілювали імперія митців, іноді достатньо було змусити людину просто жити не своїм життям, дати їй визнання, але забрати ґрунт під ногами, дати голос, але відібрати мову. Гоголь в цій історії важливий не як письменник, а як попередження. Бо це те, що імперія робить з будь-якою культурою, яку намагається привласнити. Вона бере талант, виймає його з контексту і змушує працювати на себе. А потім дивується, чому цей талант в якийсь момент ламається, бо людина просто не витримує і на цьому все. І тут дуже важливо ще одне. Росія досі називає Гоголя своїм письменником, але робить це так само, як робила з усіма іншими, забираючи ім'я і викидаючи походження. Без українського контексту Гоголь перетворюється на дивний, майже патологічний феномен, і тільки в реальному повному контексті стає зрозуміло, чому він був саме таким. Імперія любить використовувати людей як доказ власної величі, але вона ніколи не показує, що з цими людьми відбувається насправді, бо правда надто незручна. Саме тому історія Гоголя – це не історія успіху, це історія зламу, історія того, як імперія може зруйнувати людину, навіть не торкнувшись її фізично. І далі ми переходимо від окремої людини до цілого явища, до моменту, коли імперія вирішує, що їй більше не потрібні такі зламані свої, коли вона починає боятися вже не окремих людей, а своєї пам'яті про те, як вона була, власне, створена. У якийсь певний момент імперія переходить дуже важливу межу. Поки вона формується, їй потрібні люди, які знають, як усе це працює. Освічені, системні, раціональні, ті, хто може побудувати управління, освіту, церкву, ідеологію, адміністрацію. Саме такими людьми для Російської імперії були вихідці з українських земель. Але після того, як система вже збудована, все гарно працює, ці ж люди стають вже проблемою. Бо вони пам'ятають початок, вони знають, що імперія не впала з неба, що її не приніс народ, що вона не є чимось природним і вічним. Вони бачили її в розібраному вигляді, вони її зібрали, потенційно вони її можуть і розібрати. Вони брали участь у її складанні. А це знання небезпечніше за будь-яку зброю. Імперії не бояться бунтів так сильно, як бояться пам'яті. Бунт можна придушити, пам'ять ви ніколи не придушите. Бо пам'ять передається, вона не потребує наказів, вона не потребує армії, вона просто живе з народом. Саме тому після завершення імперського будівництва починається інший процес – усунення пам'яті і першоджерел цієї пам'яті. Українська автономія ліквідується не тому, що вона була слабкою, а тому, що вона нагадувала колись можливе було якесь певне інакше управління. Українське, можливо, якесь інакше, просто як прецедент. Українські освітні традиції ламаються і підпорядковуються напряму центру. Києво-Могилянська спадщина маргіналізується, вона поступово витісняється з офіційного життя. Це не хаос і не випадковість, це системна і продумана злагоджена політика імперії. Вона більше не потребує людей, які розуміють, як вона працює. Тепер їй потрібні люди, які сліпо вірять, що так було завжди, до їх народження і, відповідно, так буде також після їх смерті. Які не ставлять запитань, які не порівнюють, які не пам'ятають альтернатив. Українська еліта стає загрозою не через спротив, а через компетентність. Через те, що вона знає ціну кожного механізму, кожного правила, кожної інституції.
А імперія не може дозволити, щоб хтось бачив у ній не міф, а конструкцію. Тому починає стирати не одразу, воно все відбувалося не одразу криваво, спочатку символічно. Імена забуваються або просто переписуються, походження зникає з підручників. Український контекст оголошується другорядним або взагалі неіснуючим. Людей не просто усувають з управління, їх виймають з історії, стирають будь-яку згадку про них. І тут важливо зрозуміти ще одну ключову річ. Це не боротьба з Україною як просто з самою територією. Це боротьба з Україною як з джерелом альтернативи. Бо доки існує пам'ять про те, що імперія була зібрана з різних частин, доти існує можливість її розібрати. Пройшли століття, все залишилося аналогічно. Ми зараз точно те саме в цій ключовій точці, і чому, власне, Росія з нами воює по цей час, по сьогоднішній день, власне, через цю проблематику, яка існує ще з самих витоків заснування цієї недоімперії. Саме тому Росія так наполегливо вибудовує міф про єдиний народ, спільну історію і природну імперськість. Це не ідеологія для зовнішнього світу, це заспокійливе для себе самої. Тобто вони самостійно для себе це роблять, бо імперія, яка знає, що вона зібрана вручну, завжди боїться тих, хто тримав інструкцію в руках і хто це робив. Українська еліта не була знищена одразу. Її спочатку просто замінили людьми без пам'яті, без коріння, без альтернативного досвіду, а вже потім фізично, хвиля за хвилею протягом століть. І саме тому українське питання для Росії ніколи не було питанням мови чи культури. Це питання виживання міфу. Бо якщо визнати реальну роль України у створенні імперії, весь цей міф починає просто тріщати. І далі залишається останній крок, коли імперія починає боятися вже не окремих людей і не окремих еліт, а самого факту пам'яті. Коли вона переходить від приховування до відкритого насильства, від стирання до війни. Саме про це ми поговоримо з вами у фінальному блоці. У якийсь певний момент імперія перестає прикидатися. Всі карти відкриваються, поки можна було переписувати підручники, міняти формулювання і замовчувати походження, вона, як і будь-яка імперія, звичайно, що це робила. Поки можна було стирати імена і перекроювати біографії, цього було достатньо. Але приходить час, коли навіть цього стає, ще замало. Бо пам'ять не зникає повністю, вона передається через тексти, через родинні історії, через культуру, через мову, через відчуття, що колись уже було зовсім якось інакше. І що імперія – це не доля, а всього лише конструкція, яку можливо зруйнувати. Саме в цей момент імперія починає боятися по-справжньому. Не кордонів, не НАТО, не політиків. Вона боїться втратити міф про власну самодостатність. Бо цей міф руйнується, зникає головне виправдання насильства, зникає відповідь на запитання, чому ми маємо право. А імперія без цього запитання довго не існує. Саме тому для Росії українське питання ніколи не було лише питання мови, історії чи просто культури. Воно завжди було питанням походження, питанням того, хто насправді створював цю державу і якою, власне, ціною. Україна в цій історії не ворог, вона вічне нагадування про те, що імперія була зібрана з різних частин, що вона не є монолітною, що вона має шви, і що ці шви видно тим, хто знає, куди дивитися. Саме тому всі ці століття Росія намагається знищити не тільки українську державність, а й, власне, українську пам'ять. Бо пам'ять – це інструкція. Інструкція до того, як імперію можна розібрати назад. І коли замовчування перестає працювати, імперія переходить до прямого насильства. Не як до чогось нового, а як до останнього аргументу. Вона вхоплюється за останній шанс добитися хоча б чогось, вже власне насильством. Війна в цій логіці – це не збій системи, це її логічне продовження. Те, що ми бачимо сьогодні, це не божевілля, це страх, це агонія, страх перед визнанням того, що вся ця уявна велич була зібрана на чужих мізках.
чужих руках і чужій пам'яті. І тут ми підходимо до головного. Найбільша брехня Росії не про велич і не про силу. Найбільша брехня про самодостатність, про те, що вона нібито виникла сама, без запозичень, без чужої роботи, без чужих людей. Але імперії, які бояться правди про своє походження, завжди бояться тих, хто цю правду пам'ятає. Саме тому вони бояться Україну, саме тому вони бояться нашої історії, саме тому вони бояться нашої мови і культури. Бо ми пам'ятаємо, як це було зібрано, і поки ця пам'ять жива, імперія не може бути спокійною. Ця війна не тільки за землю, вона за право пам'ятати і за право називати речі своїми іменами. Пам'ять – це також форма опору. Якщо ви додивилися це відео до кінця, думаю, що воно було досить важке для сприйняття, але мені здається, що воно актуальне, як ніколи, і воно потрібно, щоб була чесна, відкрита дискусія, і були люди, хто за це, власне, говорить. Якщо вам було корисно або вам було цікаво, підпишіться на мої канали. Під цим відео у вас є біла кнопочка «Підписатися», ви на неї натискаєте, у вас появляться 3 канали, на які потрібно підписатися. На кожному є я, на кожному регулярно постяться відео, і таким чином ви мене не загубите. Ви завжди зможете переглядати новий випуск і зможете підтримати мене як автора. Також, якщо вам всі ці ідеї, які я транслюю в цих етерах, відгукуються, ви можете підтримати мене як автора і допомогти в розвитку контенту. Велика кількість часу затрачається на зйомку кожного відео, на монтування, обробку, написання сценарій, продумання ідей. І тут справді потрібна ваша допомога, також і фінансова. Бо потрібно садкування, світло, техніка, тобто це все, щоб цей YouTube канал міг існувати, я як автор міг транслювати свої ідеї і випускати для вас нові відео. Тому в лівому та верхньому кутах у вас будуть QR-коди, за якими ви можете фінансово долучитися до підтримки каналу. В описі під цим відео також ви зможете це зробити. Наперед дякую всім тим, хто мене підтримує, як підпискою на канал, так і донатом на розвиток каналу. І побачимося з вами у наступному випуску.